Всім привіт! З вами інтернет-магазин TofiShop. Сьогодні розглянемо сухожар Microstop M1. Кожному майстеру він необхідний для стерилізації і повної підготовки різноманітних приладів і інструментів. Microstop сертифікований і дозволений до застосування в Україні. Відповідає всім характеристикам стерилізації, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України. В комплект входить змінний лоток для стерилізації, електричний кабель, інструкція, пінцет для вилучення гарячих інструментів і кільце для вилучення лотка. Є режими стерилізації 200 градусів 30 хвилин, 180 градусів 60 хвилин і 160 градусів 150 хвилин. Вихід на задану температуру 7-10 хвилин. Одночасно можна стерилізувати два набори манікюрних інструментів або один набір в крафт-пакеті. Також є офіційна гарантія 18 місяців.